Небезпечні дерева чатують на дітей по дорозі до Падіюну. З десяток рослин на студентській набережній в Ужгороді аварійні. Кілька товстих гілок нависають практично над стежкою. Цим шляхом щодня до Падіюну ходять сотні діток. А обрізку тут востаннє проводили електрики, які просто прибрали гілля, яке заважало ремонтним роботам. Натомість аварійні дерева так і стоять. І містяни кажуть, і системою «Відкрите місто» про проблему повідомляли. І до міських газет зверталися, але комунальників поки не було. Височенний. І вже двічі рік тому назад був такий випадок, коли великі товсті гілляки відчахувалися і падали на прохожу частину. Тут гуляють мами з колясками найбільше, тут їздять діти на велосипедах, тут їздять старші, тут ходять пенсіонери, прогулюються. Тут дуже жвавий участок такий.